тебе, Хосе, Коваль Ткач! Коваль Ткач, ты в чому вийшов? В смысле? Ну вы ж сказали, что надо что-то шкіряне. Ну, що було дома, то і взяв. Ти взагалі знаєш, для чого воно одівається? Ну я це одіваю, щоб після шести не жерти. Будь ласка, включися в тему. Володя, ковалі, що таке ковалі? Значить, ковалі – це такі люди, які молотком заробляють великі гроші. О. Судді в Печерську – це такі люди, які молотком заробляють великі гроші. Гіперопіка – це не завжди добре. Тато вперше проважає свого 25-річного сина на дискотеку. Так, розказуй, що можна пити? 300 грам горілки, стакан вина і бокал півка. Ти придурок, ти мені мою дозу не розказуй. Тобі що можна? Чай. І скільки там в твоєму клубі той чай стоїть? Ну, десь 50 гривень. На. Не благодарі, не. Якщо дають, бери, не надо. Не відказуй, ніколи не відказуйся, ніколи. Тату, може якісь мені гроші даш? Скільки? 500 гривень. Ти що, нам хочеш із мамою там сувеніри покупати, чи що? Та ні, я буду дівчинку пригощати. Держи. Давай, бери. Давай, не відказуйся, ніколи не відказуйся. Милий, шо? Можна тебе на секундочку? Да. Зараз мама буде говорити татові, щоб я з собою взяв презервативи. Дивись, вечори зараз ще холодні. Да. Скажи йому, хай вдіне подштанники. Ага. Чуєш, ми тут з мамою, коротше, переживаємо, треба, щоб з тобою були... Та будуть. Будуть, да? А де візьмеш? Ну, зайду по дорозі, в магазин куплю. Ага. Так а на що тратиться? Візьмі мої, вон в шкафу лежать. Чо, кума подарили, я ще не носив, серйозно тебе кажу. Ну, правда, у них там упаковочку моль поїла, але то таке. Що ти дуже їздила? Так я сказав, слухай мене. Синочок, я там тобі ще булавочку вчепила, щоб не зглазили. Мама, ви що знущаєтеся? Вже мама сказала. Да. Привіт, сусід. Чуєш, а дай солі. Іди на кухню, жінка дасть. Жінка дасть. Чуєш, киця? Да. Ти чула цей дебільний сміх? У нас такого в роду нема. Та як нема? А зараз, як ніколи, ми куємо своє майбутнє. Маємо надію, колись буде і так. Іноземець в українському центрі зайнятості. Дуже хотіти працювати у вас в Україні. Всі хотіти працювати у нас в Україні. Що закінчували? Гарвардський університет. Звичайний чи імені Шевченка? Звичайний. Після ПТУ. Ким хочеш працювати? Вчителем. Вчити дітей мільйонерів? Ні, звичайних українських дітей. Ну я ж кажу. Дивися, в нас на вчителів дуже великий конкурс. Ну наскільки великий? Ну, щоб ти розумів, на заучку 17-ї школи Солом'янського району резюме подала Ангела Меркель. І ми ще думаємо. Що думаєте? Чи Ангела Меркель, чи Хіларі Клінтон? Шеф, в Україні звільнилося одне робоче місце. Хтось вмер? Ні, вийшов на пенсію. Боже, як це мило. Це ж комусь сьогодні виповнилося 35 рочків. Ой. А яка вакансія звільнилася? Коваль. Коваль, неожиданно. Коваль. Хочете працювати ковалем? 10 тисяч доларів зарплата. А скільки це в гривнях? 3200. Мінімалка. Згоден. Згоден. Все, вітаю. От, нарешті я зібрав всі 4953 справки. Ну, зібрали, молодці, що ж ви такі злі. Все, зібрали справки, вітаю. Ви начальник паспортного столу. Все. Панове, на даний момент в Україні жодного безробітного. Жодної вакансії. Одним словом, прекрасний номер получився. Ту-ту-ту-ту. Куран. Ту-ту-ту-ту. Веня. Ту-ту-ту-ту. Дамницький. Ту-ту-ту-ту. Виходите. Добрий вечір. Я кот в сапогах. Добрий вечір. Кот в сапогах. Прийшов к вам устроїти
на роботу свого маленького сапожника. Якого маленького сапожника? А вот он по линии жизни бежит. Тихо, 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 тихо. Не упади, там обрыв. Але у нас немає вакансій. Мя. Ну, пожалуйста. Прежде чем сдать обувь в ремонт сапожнику, ее нужно купить. В любом магазине обуви есть такие ребята. Ты шо, подиви, какие педали на ногах у меня. Ты шо, баклаха? Ти що, подиви, які є танки на ногах у мене, ти що, в бучу залетив, розорве там усіх, ти що, подиви, які є танки, сижиш, а скільки стоїть? 9500. Ні, ну це ж оригінали, правда? Ну да, це не Турція, не Китай, це Харків. Ні, ну Харків, да, блін, Харків, та він нравиться, що ти мовчиш? А оті от по чому ті жовті? 12400. Ні, ну мені ці більше подобаються. Вони, слышиш, вони такі більш танки, поняв? Такі шкари нормальні. Ну хорошо, ось этот, ну знальник є, що ти що, засипаєш или що? Стой. Успокойся. У нас просто наліка, у нас нема наліка з собою. У нас просто наліка нема, щоб розщолкатися. У вас є термінал? Да, звісно, є термінал. Є, да, термінал. У нас просто наліка нема. Дивись на мене, що став. У нас просто нема наліка, у вас є тут пейпас? Мужчина, звісно, у нас є пейпас. У нас просто нема наліка з собою, у вас є тут... Та успокойся, у вас є тут чіп, є чіп? Мужчина, у нас є і чіп, і Дейл, і гаєчка, ви брати будете? І гаєчка, да, і Харків, блін. Ладно, у мене просто наліка нема, зараз пойду з терміналу, сніму, розщолкаємося з тобою, быстренько. Мужчина, куди ви в наших кросівках? Я його знаю, він дуже хороший. Он вернется. А можно мне померить вот эти за 12300? Мужчина, вы куда? Я за наликом. Совершенно не обязательно быть сапожником, чтобы всю свою жизнь провести под каблуком. Где-то в семье. Зина, ты спишь? Сплю. Прям спишь? Прям сплю. Ну хорошо. Спи. Слышишь? А що ти хотів? Зіна, я давно хотів тобі признатися. Ти мені зміняєш. Що? Я не знаю. Ах ти, скотина! Ти ж мені довіряв, а? Я не знаю, як так вийшло. Так, все, я не буду жити з мужиком, з якому я і зміняю. Ну, я хочу... То последний раз. Последний раз? То есть, когда я тебе с Антоном изменила, ты сказал последний раз? Ну, хороший мужик. Когда в командировку уехал, я с Грицьком переспала, ты сказал последний раз? Ну, нормально все было. Как я могу тебе доверять? Ну, я хочу сохранить семью, Зина, я хочу сохранить. Сохранить семью? Хорошо, даю последний шанс. Давай мне мобильный телефон, будем читать смс-ки. Давай. Да. Пожалуйста, я скучаю. Кому я могла это написать? Кому мамі могла написати? Якій мамі? Я Антону це писала! Не Антону! Не Антону ти писала! Ні, ти не Антон. Лягай спати, все, утром побалакаємо. Зінуль, ну я душ уже прийняв. Лягай. Так а цей... Я сплю. Рано или поздно в любом отце может проснуться сапожник. Папа! А ты мне купишь кроссовочки со светящейся подошвой? Наши и куплять, когда можно сделать своими руками, я тебе скажу. Знаешь, когда папка 2 недели не пьет, его такая просыпается фантазия, я тебе скажу. Папа, а точно будет нормально? Ну ты ж помнишь, как я тебя постриг? Ну, да. Ну? Я точно не буду, як дебіл. Ну, ти ж помниш, як я тебе постриг. Ну, да. Так, зараз, показую. О, папа, спасибо. Я пошу гуляти. Давай, гуляй. Опа, а подожди, а ти що, не вдома будеш гуляти?
Не, ну як би хотів пацанам показати во двор. Пацанам? Да. Не вопрос. Точно не як дебіл? Не, не дебіл. Пацанам, коли папка не п'є, знаєш, які папка може діла? Ну, творити. Ти у мене і видумщик, ну, звісно, давай, синок, іди, іди в двір, ого. Іди до пацанів, можеш завтра в школу піти. Спасибо, давай. Папа. Давай, давай, давай. Спасибо тобі велике. Давай. Хорошо, давай, синок, іди, іди. Папа, тут, а? Походу, дощ. Дощ не... Ти знаєш, синок, я тебе, наверно, пострижу. Оля, глядите, крутит, как в желудке после шаурмы. Дикий пекарняк, мы... А не, это коленесевоха на погоду. Устроим нереально. А не, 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 это Маруф, а это контракт на Евровидение. Мальчики, привет. О, Даша! Здорово! А ты что тут? Я каравай спекла, хлебом да солью с тренера встречать. А, кстати, а где он? Крошки, поберегись, тесто уже подходит! Ладно, парни, давайте вернемся к теме пекарей. Не надо к пекарям! Я и так из-за этой темы стала толстая! О, начинается! И вообще, мне кажется, что я на сцене похожа на тупую, легкомысленную тёлку! Почему? Почему? Почему ты поняла это только сейчас? Я никому не нравлюсь! Да ладно, вот ты Андрюхе нравишься! Булочки. Да ладно, не только Андрюхе. Вон мужчина с балкона как на тебя смотрит. Не хочу с балкона, хочу с портера! Шо, пацаны, походу малышку пора успокоить. Пойди, успокой. Не, пацаны, а что я с ней делать буду? Иди и скажи, что она не толстая. Да, все. Дашка, а ты случайно не собачья миска? Почему? А чё только одни кости? Спасибо. Русик, ты как? Отныне я Руслан Янавин. Так, малой, а ну заняй ко мне в аптеку. А зачем? За нашатырём очень плохо. О, упал как Сергей Анатольевич, когда в пекарне сосиска в тесте подорожала. Да, кстати, а где он? Кто-то крошит батон на Сергея Анатольевича! Здорово, бандиты! Значит так, крендели, тут мне передал Сергей Анатольевич. И Саша! И Саша! Что вы наезжаете на Сергея Анатольевича! И Сашу! И Сашу! И складывается такое впечатление, что терпила, Сергей Анатольевич? И Саша! И Саша! Какой Саша? Кто это такой вообще? Я почти рецидивист. Кто тебе такое сказал? Ну, лечащий врач. Значит так, слушай меня сюда. Еще раз будет такой замес, я тебя вывезу в лес, ага. Мы пожарим шашлыки, ага. Напьемся пиваса, ага. Станем лучшими корешами, ага. А потом я встречу тёлку и променяю ее на тебя. Понял? Господи, какой ты жестокий человек, уходим отсюда, господи! Ну, слава богу, теперь на сцене остались вменяемые взрослые люди. И Саша! А що у нас в руках віники? Тема ж плотники. Гарік, ти пойми, якби не було плотників, не було бані. А баня в 30+, це коли чисте тіло, но грязні мислі. Ви що, які грязні мислі? Гарік, ти що, в баню ніколи не ходив з тілочками? Гарік Бірча, ніколи в баню з тілочками не ходив. А твіталька кожну суботу. Так, ну все, все, хорош, давайте.
Я просто хотів нагадати, що головний інструмент плотника – піла. Перервемося на рекламу. Відчуття, коли мрії збуваються. І ти поринаєш у безмежний світ насолоди, де живе незрівняний аромат та неймовірний смак. Унікальні рецепти від майстрів, які творять шедеври. Щось вкусненьке від 30+. Захотілось? Тоді ти 30+. Тому не дай Бог на Пасху в сім'ї, де батя плотник, почуть таке. Тамара, ну де ти ходиш? Син з Києва приїхав, ми вже з Андрюшею хочемо їсти, ну. Я думаю, ще помідорчики поставлю, знаєш, ну хай в банки стоять, їх все одно ніхто ніколи не бере, знаєш, ну щоб не викладувати. Боже, Андрій, ти так похудів в цьому Києві, капець. Ну нічого, тебе зараз мама от кормить. Я на Пасху стільки наготовила, диви, і свинка, диви, і курочка, і качечка, диви, папа кроліка забив, а ми холодного наварили, дивись, я тобі пожарила все твоє любіме, дивись, дивись, біт, диви, диви, біточки по-французьки, біточки по-аджарськи, диви, і твої любімі, бітки як бітки. Так. Так, беріть, беріть, бери. Да, ну, мам, та ну, таке ну, свято, ну, бери лучше з батьками, чим десь там за углом. Все, давайте, Христос воскрес, давайте, ага. Все, все, пригубила називається. Все, їжте, беріть, беріть, їжте. Мам, зря ви це все наготовили, я просто хотів признатися, я веган. Боже, я так внуків хотіла. Мам, ти чого? Ні, це не то. Я як дядя Славік, я просто не їм м'ясо. Ти не путай, Андрюша, дядь Славік не їсть м'ясо, бо він збирає на ланос. Бать, да ви чо? Я просто сейчас їм пищу тільки растительного происхождения. Все, Тамара, ховай вазони, я тобі говорю. Ти... Веган. Веган, ти веган. Ти хоч думаєш, що ти говориш такий святий праздник? Веган ти. Та щоб тебе дід почув. Ти знаєш, хто тебе взагалі дід був? От, ти знаєш? Ну, дід плотник. Який плотник? Тобі вже ці плотники мерещаться. Тебе дід був заслужений місник Житомирської області. Та він, щоб узнав, що ти веган, він би взяв би кувалду, підійшов між очей, тільки раз. Переді ножки розійшлись. Заді підійшов би за шию, раз ножиком провів. Задні ноги за лебедку прив'язав і бак зафіксував! Дуже сильно на тебе обідився. Христос воскрес. Ох. Да, да. Постой, Степ, ще є? Буде хтось зі мною гуляти чи ні? Ну, я можу погуляти. О, ні, стоять. Я з веганом на двір не піду. Якщо що, я в коридорі його туфлі гризу. На. Все, подякував. Мапа, да успокойтесь вы, ну, я просто не могу есть эту дичь. А вы кушайте, пожалуйста. А себе я приготовил сытный салат из ореховой руколы. Мати, 3 недели до Пасхи руколы вривала, чтобы это все приготовить, чтобы перед людьми стыдно не было. А воно таке каже, иди пасись, бичок. Вечер в хату, вечер, Чиж Петрович, тебе є цей, як... Шуруповерт? Ні. Молоток? Ні. Випить? О! Знаете что? Короче, я уже взрослый человек, и я могу самостоятельно принимать решения. Да, я веган, и это мой сознательный выбор. Хорошо, сынок, мы с мамой принимаем твой выбор. Але знай, чтобы 25 років назад в мене був вибор, тебе, може, на світі і не було б. Так що... Привет. Вов, тебе, наверное, Ласточкин нужен, да? Хотел. Это крайняя дверь. О, Вова, привет! Привет! Привет, Игорек. Че, ты пока еще не во все двери вхож, да? Ну, ничего. Вов,
Мы, как команда из Днепра, хотим поблагодарить компанию из Днепра Министерства дверей. Министерство дверей, знайды свои двери. Слушай, в общем, они, ребята, вот к теме ювелиры, соорудили нам вот такие ювелирные двери. Посмотри, какие маленькие, классные, очень удобные. Очень. Вот кто-то приходит к тебе и говорит: «Здрасте, мы счетчики проверить», а ты: «Да, заходите». Заходите, заходите, очень удобно. В общем, от Министерства дверей, по традиции, мы дарим тебе такую же дверь. Смотри, впервые в жизни дверь через дверь дарится. Приятно. В общем, Вов, мы пошли выступать, а ты тут посмотри, чтобы никто не шастал, хорошо? Я на шухере, давайте, ребят. Добрый вечер, друзья, на сцене Днепр. Сегодня наш тренер Владимир Остапчук. Чтобы вам было легче понять, кто это, под вашими сиденьями мы специально распечатали целый список интересных фактов о Владимире Остапчуке. Посмотрите, пожалуйста, ознакомьтесь, сейчас же, да. Что, нету? Нет ничего? Серьезно? Нет, а потому что нет никаких интересных фактов о Владимире Остапчуке. Да что уж тут говорить? Он настолько неузнаваем, что вот сейчас все это время с нами стоит на сцене наш друг Витя Чистяков. А Остапчук за кулисами. Серьезно, выходи давай. Вить, спасибо. Как и договаривались, встреть тещу, пожалуйста. Да, спасибо. Ребят, ну вы уже перегибаете, честно. Чего? Потому что я популярный ведущий 1+1. Я веду «Инспектор места», «Король десертов». Король десертов? Серьезно? Ткач, а как ты этот кастинг провтыкал? Ну все, все, успокоились, все, да. Вова, все в порядке, все нормально. Мы сделаем из себя популярнейшего человека. Так что смотри, не переживай. Вот, вот это флипчарт, видишь? На нем записывают всякие разные тезисы для наглядности. Вот, видишь, про флипчарт я что-то знаю, могу рассказать. А вот что рассказывать про тебя вообще непонятно, ей-богу. Ну вот, может, ты что-то интересное умеешь? Ну, я умею играть на аккордеоне. Класс! Из подземного перехода у нас тренера еще не было. Это супер. Подожди. Может, о, я мастер спорта. Вот, спорт, замечательно. Какой спорт? Ракетомоделизм. Супер, пишем аккордеон. Так, хорошо, я ходил на народные танцы. Послушай, а твои родители принципиально платные кружки не рассматривали? Ладно, хорошо, у меня дикторский голос. Ну и что? Ну, дикторский голос. И что? Этим голосом я могу управлять людьми вообще. О, господи, какой он кумедный. На паркет проекту «Танцы с зеркалами» запрошується Ігор Ласточкін. Как он это делает? Зараз він виконує нам латиноамериканський танець. А, що происходит? Із пальцем у роті. Таким пальцем? Ти чого? І це закінчиться пристрасним поцілунком з Сергієм Сивохом. Ох, ко приходить! О, господи! Сережа, беги! Що ти делаешь? Ребята, сделайте что-нибудь! Евровидение! Евровидение мы со Скичком когда вели, я думал, что кастинг мы вообще спасибо. Не пройдем, понимаешь? Спасибо. Вова, какая вот все, мы поняли. Значит, используем аккордеон и вот этот вот твой интересный голос. Прикольно, потому что это будет весело. В меня не говори, пожалуйста. Итак, популярный сербский блогер берет интервью у самого известного серба в Украине. Сегодня будем вжучить моего гостя, то есть гордонообразный головешко. Зеленодругий праворучич и лиго гагашный тазо поднимать. Дринко Бринчич, ака Евген Кошовый. Боже, какое складное имяшко. Добре, одразу бліц до бросок. Я буду запрашати тебе по цій сантиметрово, тобі ж коротенечко. Скажи мені, пожалуйста, скільки тебе нужно кашлять вашли ежемесячно, щоб ти преспокойно чухав себе між делом? І поки ти в своїй головешці слюнявиш котлетку, ми попхали далі. Наступна питашка. В своєму хахатушному шоу «Вечірковий кварталець»
Ты постоянно кривляешь киевского мерзкого мордобойца. Скажи, пожалуйста, чи не заужается в твоей ягодице через это? А поки ты зловив той затупич, у нас рекламка на канале «Едница плюс Едница». Молдавский травный сбор за для мужчин Иван Люлен. Пей Иван Люлен, что бы была стояновка. Так, так. Так, я... У нас тут с пацанами вопрос, а почему у вас винник на гитаре? Знаешь, а... До нас винник підходив і питав, чи у нас Курт Кобейн.